Мама, я в Києві. Мама. Назар тут робить даруни. Тобі яблука. Дуже смачна. Я знаю, вони тут смачні. Американська. Там Ну що, ми скоро будемо вже виходити. It's insane. Even better, and I don't know what I'm crying for. Друзі, що ви зараз бачите перед собою? Це перший влог YouActive. Тому перш за все поставте лайк під відео, підпишіться на канал та обов'язково залиште коментар. Ми хочемо знімати ще більше відео, а для цього потребуємо вашої підтримки. Отож, перший наш влог про мандрівку в США. Будемо вам показувати, як 4 випускників спільноти і я, Влада, летіли за океан, аби всім розповісти про YouActive та Україну. До речі, хто додивиться до кінця, дізнається про приємний бонус від YouActive. Ну що, як кажуть, полетіли. Це пряме включення з потягу Укрзалізниця Київ-Хелм. І ми за 10 хвилин відправляємося вже в нашу мандрівку. Тут зі мною учасники нашої мандрівки. Назар, який їсть Макдональдс. Яся. Згори у нас живе Катерина і Олеся. Але насправді, з тим, скільки речей ми забрали, то ми живемо буквально на валізах. Так що, як кажуть, stay tuned. До вашої уваги кількість валіз нашої делегації. 1, 2, 3, 4, 5, рюкзаки, 4 дівчат і Назар. Нас чекала дуже довга дорога. Ну дуже довга. І за нашими підсумками, найкраще, що можна робити в дорозі, це спати. Ну, дуже багато спати. Насправді, найбільшу частину контенту ми не знімали під час наших перельотів, бо потім був мега насичений графік. Ну, а ще зйомки влогу відволікали від цього мандражу в подорожі. А знаєте, таке відчуття, коли наче все добре, але все одно хвилюєшся? У всіх так буває, чи тільки в нас? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Усім привіт! YouActive звітується. Ми приїхали в готель в Варшаві. Олеся стоїть на сторожі з сумками, а оці два ходили, шукали машину з українськими номерами. And I don't know what I'm crying for. I don't think I could love you more. Ми вже йдемо на посадку, на перший літак за сьогоднішній день у нас. Виліт в Стамбул. Вон, дивіться, моя молода команда. А далі пересадка до Вашингтону. Ребята, ми в Стамбулі. Ми готуємося до нашого наступного літака. Я дуже переживала, що ми не встигнемо на пересадку, але ми встигли. Все хорошо. 11 годин летіти. А нас дуже смачно годували, поки ми сиділи. Да, до речі. І зараз ще будуть годувати. Перемога буде, ребята. Ми через 11 годин знову зустрінемося. Але я думаю, знову якісь будуть ставочки, як ми красиво летимо. Да. Перед таким довгим польотом треба зробити обов'язково розминку. Давайте всі по 10 цього. І раз. І от ми вже в США. Були втомлені з дороги, тому мало знімали. І відразу показуємо вам наших хостів. Це люди, в яких ми жили під час нашого перебування. Тут таке маленьке прев'ю, бо згодом ми вас зі всіма познайомимо. Лише додамо, що всі вони дуже хороші. На початку нашої подорожі ми мали нашу спільну зустріч зі всіма хостами, де ми готували страви разом і краще знайомились між собою. Далі були вечірні довгі розмови і маршмеллоу на вогні. Дівчата готують на лисники. Сходи до Джейкоба і... Зараз скажу до Джейкоба. Він уже закінчив. Ask him for something else.
Jacob, can you play in the piano for video vlog? Sure. Thank you, it's really good. Боже, це весело виглядає, чесно. Да. А там моя сім'я зробила ось А там мій Джейкоб сидить. welcome Катя. А там мій Джейкоб Да. сидить. It is the host of Назар, Yeah. Jacob. Yeah. It's Arya. Да, це Арія, моя хост просто. Це Джозі. Я сам. Олеся вже зробила свій поріг, тому її тут трошки нема. Все. Like everyone that did academies because it just makes your GPA so much lower. Yeah, except for Grady. Grady's still like. Дивися, But he was miserable all of high school. пробуємо. It's Ми зараз його... either Блін. GPA. Воно виглядає ужасно. Не нормально. Мабуть, його треба з борошном ще чуть-чуть. But yeah, it's Ну, Влада скаут просто. Шарить, ну А, пластунка. точно. Влада ж пластунка. Беремо вас у наш наступний день. Перший день саміту. Усі команди зібрались у школі, аби познайомитись між собою. Це такий неформальний день. Також нам зробили екскурсію американською школою. Ми приїхали в Вудров, і тут у нас спіддейтинг з усіма учасниками. От дивіться, які ми моднявки такі. Юектів футболочка. Раз, два. Олеся, як тобі наші активності? Супер. Влада, Я тебе випадково виберу, як добре. треба було знайти людей, які мають такі якості. Ми зараз знаходимося в кабінеті Меттью. Це наша людинка, наш козак. І тут у нього занадто багато реальних прапорів України. І загалом Асоціація України перший прапор України. Далі переходимо. Отут знизу другий прапор України. Йдемо далі. Третій прапор України. І подяка від команди UX з України. Четвертий прапор України. Ось тут. І тепер дивитесь сюди. І тут ще дві України, карти України від Сайвада. І ще один прапор України. Ось тут. Дружочки, нове включення з нас. Ми нарешті побачили typical American локери. It's insane. Нормас. Влада, як тобі ці локери? Мені супер. Та? Прикольна школа, скажи, дуже гарна. Це чуєш, найдорожча школа. Ну так, звісно. Да? Ну, Дивіться, я вже зі Stanley Cup. Ой, з Овала Cup. Вже було сьогодні в Таргеті. По Пантьожному. Ой, мені Пантьожниця. Наступного дня було офіційне відкриття саміту. Безліч людей, делегації, розмови, дискусії. Це все виглядало дуже захопливо. Так, власне, про що цей саміт? Молодіжний саміт створений для того, щоб підлітки з різних країн світу поділились культурними особливостями, локальними викликами кожної країни та налагодити співпрацю для взаємодії в майбутньому для подолання світових викликів. Привіт з понеділка. Сьогодні офіційний день відкриття нашого саміту. Позаду випускнички, які готуються до прези, бо сьогодні ми показуємо презу на 1000 осіб в головному залі школи Woodgrove High про різницю між біженцями та внутрішньопереміщеними особами, про програму UActive і про особистий досвід наших випускників. Тому будемо вам зараз все показувати. You can see my house on the first picture just behind the soldiers.
Actually, it's not even professional soldiers. Alright guys, this is their presentation. They're all ready. Yeah. Привіт усім! Сьогодні перший день нашого саміту, і зараз буде тут у нас cultural display. Буде 17 країн, які всі покажуть свої якісь культурні цінності, штучки. І ми також приготували великий гарний стіл. Зараз ми вам покажемо, що у нас тут такого цікавого є і що ми привезли. Отже, перш за все, звісно, ми розповідаємо вам трошки про юектів. Тут у нас є ось такі скажімо так, трішки про юектів, і про Програму. Про програму і про проекти, які імплементували в рамках програми юектів. Також ми їм привезли трошки наших українських цукерок, таких Національних, наших найулюбленіших. Також є трохи шоколаду з львівської львівського майстерні. шоколаду. Потім наш український снек. Хелсі. Бобснейл. Потім, звісно, ми не могли оминути живчик. Дуже багато живчика, щоб вони всі спробували. Тому що вони дуже часто питають, які газировки, ми п'ємо в Україні. І тому я їм постійно розповідаю про живчик, нарешті вони спробують. Також вони будуть мати можливість спробувати наші гріночки, але вони трошечки корчені, тому вже трохи американці вже трохи в шоці, але сподіваємося, їм сподобається. І звісно, боже, ми не могли Наша не легенда привезти їм українська. чаю. Наш лаваре. Коханий лаваре. І також карпатський чай ми привезли, щоб вони все спробували. І також ви можете бачити наш такий міні-плакатик, де ми зробили ось карту України, і також трохи про юектів і про Україну. Супер. Дякуємо за увагу! А потім було таке, від чого ми розплакались. Лиш послухайте. Також був день, коли ми вчили американців танцювати під нашу весняночку. Проте одна з найцінніших для нас зустрічей відбулася в українському домі. Того дня зібралися люди, які системно підтримують Україну. І так виглядає, що ми лише вчилися і багато говорили. Це майже правда, бо така наша основна ціль поїздки. Але не погуляти весняним Вашингтоном було б злочином. Тому ми ходили всюди, і скільки було сил. Музеї, пам'ятки культури, парки, сквери. Здається, ми були всюди. Мама, я в Києві! Мама! Всім привіт з нічного Вашингтону. Ми стоїмо біля American Indian History Museum. Ми маємо дуже файний вечір. З нами Катя вирішила не піти, вона сказала, що вона вирішила бути chill girl і найщасливішою в цьому житті. Так ось. Дивіться, красиво, як Толя. Боже, мені подобається. Все, пока. Кожна історія має закінчення, і наша подорож не виняток. Тому із сумом прощаємося з нашими хостами, веземо додому безцінні спогади. Це була неймовірна подорож, перш за все, завдяки людям. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові влоги. До зустрічі! Хеллоу, підписники програми юектів. Наша мандрівка доходить до кінця. Позаду нас не плюс 28, як було в Вашингтоні ще вчора, а сніг, польський сніг. І ми будемо зараз ділитися інсайтами про нашу мандрівку. І мій найбільший інсайт – це те, яким чином ми змогли побудувати співпрацю з нашими чудовими друзями з Woodgrove High School, і наскільки взагалом крутим вийшов
цей досвід поїздки в американську школу, життя в американських родинах, перебування в абсолютно іншому контексті, в якому ніхто з нас дотепер не перебував. І загалом відкриттям для мене був Вашингтон. Це просто чудове місто, яке мені дуже сильно сподобалось. А тепер передаю телефон людині, яка жила на фермі, і його хости мали свою гору і мають свою гору. Привіт, звучить дуже крейзі, але так і було. Я хочу поділитися своїм досвідом в Штатах. Насправді це був дуже крутезний тиждень мандрівки нашої, не дивлячись на те, скільки ми сюди їхали туди і назад. Хочу поділитися те, що найкраще для мене, найзапам'ятовуючим було наші вогнища разом з нашими хостами, музика під гітару і різні розповіді. Також запам'ятався дуже крутезний зіплайн однієї з наших хосток. І хочу сказати, що цей насправді досвід був 10 з 10. А тепер передаю телефон, у якої я ж був вже з цей зіплайн вдома. Так, привіт. Мені найбільше запам'яталося з нашої поїздки. Найбільше сподобався, точніше, інтерес іноземців до України і американців, в тому числі, і всіх іноземних делегацій. Те, що вони до нас підходили, дуже багато розпитували, ставили запитання, інколи дуже банальні, а інколи ми були прям в шоці, наскільки вони обізнані, наскільки вони в контексті нашої ситуації. І тому ми завжди були раді їм щось розповісти. А тепер передаю телефон людині, яка мала унітаз з підігрівом. Так, це я. Тепер дуже незвично на звичайних, але ось що. Мені в США дуже сподобалось те, що вони поважають дуже свою історію, особливо ходячи по столиці Вашингтону, ти бачиш скрізь ось ці всі монументи важливим людям, ці всі цитати, просто навкруги цитати. І просто кожній національності, яка там проживала в США, є свій музей, вони всі дуже деталізовані, в це вкладається дуже багато грошей, і це вражає. А зараз я передам слово нашій королеві лайн-денсу. Привіт, це я. Так, ну що мені запам'яталося зі Штатів? Як би банально то не було, але мені дуже сподобалися там люди, бо я помітила величезну різницю між українцями та американцями. Не знаю, мені здається, що у нас такого немає, що ти можеш просто підійти до будь-якої людини і заговорити з нею, і стати просто друзями за секунду. І це було дійсно дуже круто, бо делегати з усіх країн мега класні, вайбові, і дуже багато друзів ми завели. Так, усіх дуже любимо, за всіми будемо сумувати. А також, напевно, мені дуже сподобалися активності, бо вони не були важкими, і ти міг собі і трохи, так розслабитися, і також дізнатися багато чого цікавого, представити свою країну, відчути себе справжнім якимось політиком. Тому так, дуже сподобалися всі активності і усі пригоди, які з нами сталися. І ще, аби зафіналити весь цей фантастичний блог, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, дзвіночки, аби не пропускати наступні влоги з мандрівок. А ми вже плануємо мандрівки у червні, тому будемо з вами на зв'язку. Всіх міцно обіймаємо, так? Всім па-па!